Вітаю, в ефірі інформаційний випуск. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вшанували пам'ять Гната Чікирди та інших архітекторів Хмельниччини сьогодні у День архітектора у обласному центрі. Захід відбувався біля меморіалу дошки Гнату Чікирди, що на фасаді нинішнього кінотеатру «Планета», приміщення якого проєктував архітектор тоді як пожежну частину. Більше у сюжеті Андрія Гуменного. Захід у Хмельницьку відбувається вже вшосте, розповідає голова Хмельницької обласної спілки архітекторів України Тарас Козюк. Ми вшановуємо наших колег, яких вже, на превеликий жаль, немає, які починали формувати наше місто в післявоєнний період. Безпосередньо сьогодні ми підійшли вшанувати Гната Петровича Чікирду. Гнат Чікирда допомагав у розбудові міста у післявоєнний період, додає Тарас Козюк. Цікаві об'єкти є його. Це приміщення облспоживспілки, комплекс об'єктів на Майдані Незалежності. Про діяльність архітекторів розповідає головний архітектор Хмельницької області Ірина Донаєвська. У нас на Хмельниччині налічується 52 сертифікованих архітектори, і з них 22 члени спілки архітекторів. Учасник заходу Сергій Козак каже, що особисто знав Гната Чікирду. Він такий приходив в такий беретику такому, і такий він такий длинний профіль. Я думав, боже, Корбюзьє, наверное. Так, похож був на архітектора Корбюзьє. От. І ми спілкувалися, ну я був набагато молодший. Він був дуже товариська людина, дуже товариська людина. Перше, дуже працьовита, він працював денно і ночно. Сергій Козак каже, професія архітектора схожа до професії письменника чи сценариста. Чистий аркуш паперу, олівець і починається, це, як письменник, як поет, як сценаріст, я знаю, як, тобто з чистого нічого нема. От просто повітря, із повітря задається ескізи, потім ескізи обрастають чертежами, потім проходять всі станції погодження і потім будується. Андрій Гуменний, Юрій Чорний. Головою Плужненської об'єднаної тергромади із Ізяславського району став Віктор Максимчук. До цього він був сільським головою села Плужне. 30 червня відбулися вибори на трьох ОТГ області. Наразі ще триває підрахунок голосів за кандидатів у депутати місцевої ради ОТГ. Про це повідомив голова Хмельницької організації Комітету виборців України Юрій Онуфрієв. За його словами, порушень під час виборів виявлено не було. Єдиним зауваженням була відсутність інформаційних плакатів про кандидатів у депутати на всіх виборчих дільницях. Крім того, спостерігачі зафіксували малу явку виборців. Про це каже Юрій Ануфрієв. Нагадаю, у трьох ОТГ Хмельниччини 30 червня відбувалися вибори. Обирали сільських голів та депутатів місцевих рад. В одній громаді вибори відбувалися вперше, у двох призначені додаткові вибори через приєднання нових сільських рад. Як розповідає радник з питань комунікації у Хмельницькому центрі розвитку місцевого самоврядування Алла Собко, згідно постанови ЦВК, до переліку громад, де призначено перші вибори, увійшла Плужненська ОТГ, перша ОТГ в Ізяславському районі області. До територіальної громади увійшли села Плужне, Гаврилівка, Хотень, Другий, Хотень, Перший, М'якотівська сільська рада, села М'якоте, Велика Радогош, Добрин, Закриничне, Мала Радогош, Шикеринська сільська рада, села Шикеринці, Нова Гутинська, Стара Гутинська. Окрім цього, додаткові місцеві вибори відбувалися у Крупецькій сільській раді Славутського району, куди приєдналася Лисичанська сільська рада, села Лисиче, Дідова Гора, Потереба та Росошанській сільській раді Хмельницького району. До цієї ОТГ приєдналася Шумівецька сільська рада. Як проходили чергові місцеві вибори у Шумівцях, бачила наша знімальна група. На Шумівецькій виборчій дільниці Хмельницького району проходить голосування. Громада вирішила приєднатися до Росошанської ОТГ. З 10 кандидатів у депутати обирають 3. Олександр Гринюк, житель Шумівець, усіх депутатів знає особисто. Добробут для села, хай працюють. Їм є над чим працювати. Дорогу треба, водогін треба, ну, ліхтарі є вуличні, клуб треба, садочок треба, школу треба. Є над чим працювати, дуже багато роботи, аби тільки вони старались і робили. Галина Настена усіх депутатів особисто не знає, дає перевагу молодшим кандидатам у депутати. Очікування яке? Щоб молодь на село верталася, щоб були, як кажуть, місця робочі для молоді, щоб наш клуб, який стоїть уже скільки, дороги, вода, щоб оце все було. І треба давати молоді все-таки. За словами Тетяни Климентової, виборча дільниця відкрилася вчасно. Вибори проходять без порушень. Дівчата зібрались на 7:15, почали роботу, і 8 годин комісія вже працювала в повному складі. Десь приблизно 80 чоловік, десь 80 плюс-мінус, тобто до 20%. Явка не дуже велика через те, що обираємо місцевих депутатів.
За словами Світлани Довбуш, на дому проголосувало 37 виборців. Ми голосували на дому, їздили по селі, проголосували на 100%, 37 чоловік. І всі проголосували без ніяких казусів, без нічого. Все спокійно пройшло. Виборча комісія засідає у шкільній їдальні. За словами Тетяни Клементової, до 18:00 планують проголосувати не менше 50% виборців. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Семеро людей, серед яких троє дітей, опинилися учора у висотній пастці через зупинку оглядового колеса у Кам'янці-Подільському. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки речника головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Віталій Гричанюк. До місця події було спрямовано рятувальників 5-ї державно-пожежно-рятувальної частини та автодрабину. На місці події вогнеборці за допомогою спецобладнання та автодрабини врятували з висоти 7 людей, з яких троє діти віком 8, 10 та 11 років. Внаслідок події ніхто не постраждав. Наразі причина несправності колеса огляду у Кам'янці-Подільському встановлюється. Від сьогодні і до 6 липня буде тимчасово припинене газопостачання у деяких будинках обласного центру. Про це повідомила керівник Центру зв'язків із громадськістю та ЗМІ «Хмельницькгазу» Леся Андрейко. За її словами, працівники «Хмельницькгазу» проводитимуть монтажні роботи з технічного обслуговування та перевірки на щільність внутрішньобудинкової системи газопроводів. У зазначений період газу не буде у будинках на вулицях Красовського 3, Грушевського 39, Львівське шосе 39 та 40. Молодіжна 3, 3-2, 5 та 7, Хотовицького 5 та 5-2, Інститутська 13-1, 15, 17-2, 20-1 та 20-2, Тернопільська 3-1, 14 та 16. З 10 до 14 буде призупинено водопостачання по вулиці Героїв Майдану завтра, 2 липня. Про це розповіла прес-секретар Хмельницького комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, водопостачання буде призупинено по вулиці Героїв Майдану від вулиці Соборної до вулиці Кам'янецької та по вулиці Проскурівської підпілля від вулиці Шестакова до вулиці Кам'янецька. Води не буде через виконання планових робіт. З 2 до 20 липня у Хмельницькому на перехресті вулиці Степана Бандери та Миколи Мазура у Хмельницькому змінять рух транспорту. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, рух транспорту зміниться у зв'язку з виконанням «Хмельницькводоканалом» робіт із заміни аварійної ділянки водогону діаметром 400 мм. Оскільки роботи виконуватимуться на проїзній частині, дороги буде обмежено рух приватного та громадського транспорту. Тролейбусні маршрути номер 8А, 11, 11А, 12 та 18 здійснюватимуть рух у напрямку мікрорайону Озерна через вулицю Зарічанську, Староконстянтинівське шосе, проспект Миру та аналогічно курсуватимуть у зворотньому напрямку. Тролейбус маршрутом номер 1 здійснюватиме розворот через зупинку автостанція номер 1. Рух на маршруті 1А скасовується. Автобусні маршрути курсуватимуть у звичайному режимі руху. Хмельницька пара спортсменів виборола бронзу у парному чемпіонаті України з стронгмену. Про це розповіла прес-аташе Федерації стронгмену України Альона Дьоміна. За її словами, у чемпіонаті брали участь 6 команд – 2 з Києва, Вінниці, Хмельницького, Львова і Закарпаття. У чемпіонаті України зі стронгмену Хмельниччину захищали двоє спортсменів. Заслужений майстер спорту України з важкої атлетики Олександр Пелешенко та багаторазовий переможець Кубків України зі стронгмену Богдан Лук'яненко, каже Наталя Томусяк. На цьому майданчику ми презентуємо парний чемпіонат України зі стронгмену «Богатирські ігри». 12 найсильніших спортсменів, які будуть боротися за звання чемпіона України. Ну і, це знаєте, відчуття спорту, сили та суперництва між собою. Головним суддею змагань був володар титулу «Найсильніший чоловік світу», неодноразовий чемпіон світу силового багатоборства Василь Вірастюк. Спортсмени на канаті тягнули 8-тонну вантажівку, кожній руці носили 130-кілограмові валізи, перекидали 120-кілограмові кулі. Всі команди, які заявлені, це пара, маю на увазі, це двоє атлетів від міста або області, тобто спортсмени, які проживають в одному місті або в одній області. І загалом у нас сьогодні 6 команд, тобто 12 учасників, будуть змагатися вони в 5 силових вправах. За словами Сергія Конюшка, з початку сезону стронгменівці провели 20 заходів. Цей рік в нас найнасиченіший по заходах. В нас почався сезон 29 квітня і щотижня
В нас є або захід, або змагання, або якийсь показовий майстер-клас. І так триватиме до 20 жовтня. Щільний графік змагань розповсюджує стронгмен в Україні та популяризує здоровий спосіб життя, каже Сергій Конюшок. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Дивіться більше о 18:30, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось.